Шановні друзі, привіт! Я знаходжуся у дуже мальовничому куточку нашої країни у Карпатах. Ви знаєте, що енергія гір дуже надихає, підсилює, і це неймовірно важливо у різні часи, особливо в ті, які зараз. Тому сьогоднішнім відео в мене є дві мети. Перше, я хочу поділитися з вами однією вправою, однією фігурою з комплексу ігри 5 звірів. Це уданський журавель. Ми його дуже детально розберемо. І по-друге, я би дуже хотіла, щоб може ваш розум, ваші думки на хвилину переключилися з того, що нас оточують, з тих питань виживання, які є зараз. А під цим відео ви побачите таймінг, тобто коли ви прослухаєте пояснення до кожної вправи, ви зможете перематувати, наприклад, і потім просто повторювати цю вправу разом, вже не концентруючись на окремих рухах. Коли ми займаємось цигун, це всеоб'ємлюща практика. Тобто ми не розділяємо окремо тіло, як зарядка, і при цьому думаємо про те, що в нас кипить борщ. Ми не зациклюємося на диханні так, що починаємо підлаштовувати дихання під вправи, таким чином розривати його. Тобто ми будемо робити вдих-видих, але ми будемо намагатися все ж таки дихати природньо. І третє – це стан. Тобто намагатися відслідковувати себе у вправі, а знову ж таки не відволікатись і ні за що не переживати, гарно чи погано виходить. Беремо перше шматочки цієї вправи, потім ми їх об'єднаємо, проговоримо, накладемо зверху дихання, і ви зможете їх використовувати. Вправу можна виконувати на 3 рівнях. Це є рівень дуже простий, базовий, який зможе виконати навіть літня людина. Це є рівень середній і це є рівень більш складний. Ви для себе обираєте той рівень, який вам до вподоби. Я буду робити на середньому. Як робити більш легше або більш складніше, я також вам покажу. Налаштування. Відчуваємо 2 стопи. Трохи підкручуємо куприк для того, щоб була пряма лінія хребта і шиї і голови. Маківка підвішена. Плечі розслабляємо. Відчуваємо вагу в точках юнь-цюань. Тобто там, де в нас плюсно більше стопи. Осідаючи на правій нозі, підіймається ліва, малює коло, стає на носочок, потім вага, коли ми стали на носочок, розподіляється. Відчуваємо увагою середина стопи, повністю вся стопа, тіло осідає так, що ми відчуваємо, що у нас вага розподілена на 2 ногах, і ми плотно стоїмо. При цьому у нас виходить так, що спина, коли ми трохи осівші приходимо, тобто збоку це буде
осіли, намалювали коло, поставили плюсно, завантажили другу ногу, міцно встали на дві опори. При цьому спина в нас. Що нам потрібно з вами ще налаштувати? Руки в нас наче крила. І для того, щоб ми могли відчувати їх як крила, ми намагаємося, знаходимо посередині лопаток точку і намагаємося витягнути дві руки, наче ми їх тягнемо від хребта. І робимо такий ось рух. Одна рука, інша, наче ми ползком, да, пробираємось кудись. Таким чином ми відчуваємо, потім, збираючи руки в цю точку, ще раз відчуваємо дві половинки, і збираючи їх вперед, ми відчуваємо знов. Тобто ми намагаємося з цієї точки рухати руками, не від плеча. Тобто я не так роблю, а одна половина, інша, лопатки зібрали, відпустили, зібрали, відпустили. Це що стосується рук. І теж нас буде стосуватися, як ми їх підіймаємо. Тобто підіймаємо вгору, відчуття, наче хтось з ниточки підняв мою руку, як ляльку, як кукловод. При цьому плече намагаємося задіювати якомога менше. І потім, коли ми будемо робити оці махи, да, тобто ми робимо рух, оце от коло, руки починають рухатися. Плечі розслаблені, локти навіть трішки можемо провісити донизу. Коло малюється, коли руки розкриваються, збираються в точку, там, де наші лопатки, в один бік. І знову починаємо рухатися, відчуваємо зведення лопаток, коло домальовується, відпускаємо руки. Тобто розкриття рук в цій вправі у нас буде зроблено таким чином, щоб якомога менше задіювати плечі. Коли ми підіймаємо руки, це не дорівнює, що ми зажимаємо плечі. Намагайтеся відчувати усю свою спину і відчувати, що руки у вас не піднімаються, а скоріше вспливають. Руки прямо, намагаємося розслабити плечі, трохи розслабити лікті, вони вниз. Руки вспливають. Робимо копло, напівколо по зовнішньому, да? І вони повисають донизу. Звідси починають згинатися у суглобах, формуючи відповідну структуру з ногою, до чого ми ще дійдемо. Знову ж таки розслабляємо, відчуваємо, що наші долоні важкі, накриваємо одну руку іншою, наче крила складає птах. І знову ж таки підіймаємо, не напрягаючи плечі, робимо напівколо, даємо рукам стікти донизу. І звідти формуємо структуру, яка буде відповідати оцей згин нашим колінам. Відпускаємо. Знову ж таки ручки вспливають. До точки між лопатками збираються. І таким чином руки наче відходять назад. Наче вас хтось мотузку зав'язав тут, стягнув, і у вас руки тик-тик-тик поплили назад, відпустили їх вперед. Вони качнулися. Назад зібрали, відпустили вперед. І збираючи рух, який вам подобається, завершуємо. Це були руки. Окремо розберемо з вами ноги. Я спеціально пересунулася так, щоб вам було добре бачити. Налаштувалися, стали рівнесенько. З
зважили, яка в нас рівна спинка, підкручений куприк. Потім ми посідаємо на правій, і від цього підіймається ліва ножка. Тобто посідаємо на правій, і як противага підіймається ліва. Відбувається ось такий от рух. Коли в нас рівна спина, ми відчуваємо, що в нас немає перешкод для того, щоб передавати цей рух по тілу. Да? Тобто, якщо я буду стояти так, то рух буде застрявати, я буду втрачати рівновагу. Високо підіймати не потрібно. Зважили, одна давить вниз, інша піднялась. Намалювали коло, поставили носочок, довантажили, розподілили вагу по нозі, по двом ногам, на рівні плечей приблизно. Далі. Тільки ноги зараз робимо. Відкриваємо праву стопу на 45 градусів. Тобто одна ножка дивиться прямо, інша в нас дивиться на 45 градусів. Переносимо на неї вагу свого тіла. Копчик при цьому в нас не стерчить. Ми ніби збираємося, стягуємося в такий комочок. Я буду показувати на невисокому рівні. Далі підіймаємо колінка. Далі випрямляємо носочок, малюємо коло, хай воно буде невисоке. Далі осідаємо на опорній нозі, для того, щоб нащупати, куди ж мені поставити ногу. Бо мені потрібна рівновага. Далі ставимо ногу так, щоб у нас сформувалася знову ж таки одна нога прямо, інша під кутом 45. Далі переносимо вагу на ліву ногу, розгортаємо носочок правої, таким чином дві ноги закрились. Знову відкриваємо ліву, знову переносимо на неї вагу свою, знаходимо центр, не поспішаємо, підтягуємо коліно, вирівнюємо ножку, малюємо коло, робимо наше виживання, осідаємо, нащупуємо, куди стати, спочатку носочок, потім вся стопа. Коли я відчуваю себе комфортно, я переношу вагу на цю ногу, а цю закриваю. Потім підтягую одну до іншої. Так, демонстрація середній рівень з дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Затримка. Малюємо коло. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Затримка. Малюємо коло. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Налаштували. На одній нозі підсіли, інша вгору. Малюємо півколо, носочок, розподіляємо вагу, перевіряємо рівність свого хребта. Далі правий відкривається носочок, з ним спливають руки.
Коли ставимо на стопу, опускаються руки, переносимо вагу, підтягуємо ніжку ліву, ловимо рівновагу. Зловили рівновагу, підтягуємо до себе колінка, формуємо відповідність суглоба на руці нозі. Далі випрямляємо ніжку, малюємо коло, осідаємо на опорній нозі. Коли ставимо ногу на пальці, відпускаємо руки, нам вже не треба їх тримати. Переносимо вагу, складаючи руки одну на одну. Далі відкриваємо стопу, спливають, робимо коло руками. Переносимо вагу на стопу, зважуємо рівновагу, руки відпочивають. Відповідність руки суглобу, малюємо коло. Осідаємо на опорній нозі. Як тільки ми поставили ножку, ми відпускаємо наші крила, закриваємо другу ножку, робимо декілька взмахів крилами і, малюючи коло, збираємося до середини. Звичайно, що в зимовий період року, крім того, що у вас буде психологічна користь від цієї вправи, тому що якщо ви хоча б спробуєте переключитися на образ такого легкого птаха, який потрохи якби п'є воду, розмахує своїми крилами, відпустити, ви ще, кажучи прагматичною мовою, будете натреновувати своє тіло, ловити рівновагу у зимовий час, коли дуже слизько. Головне робити її в потрібному стані. Це наступні складові цієї вправи. Перша технічна, фізична, яку ми зараз з вами розібрали. Тобто техніка виконання вправ. Куди я переношу вагу, куди рухаються ноги, куди рухаються руки. Другий рівень – це ваше дихання. Я не дуже сильно на цьому зациклююсь, але я намагаюсь відчути принаймні більш-менш вдих-видих і обов'язково роблю затримку, коли роблю коло ногою. І третє для вас, що є теж дуже рекомендованим, комусь це може показатися неважливим, це уявляти себе чудовим, дуже гарним, красивим птахом. Ізящним, легким, прекрасним, який поєднаний з природою. І оцей, знаєте, як є тотемне є животне, ви можете приміряти оце відчуття легкості, свободи і паріння над якимись проблемами чи поганим настроєм, який, в принципі, може бути. Окрім цього, вправа, звичайно, вона пробуджує все тіло, тому що неможливо наступити на ногу, тримати рівновагу, не пробудившись. Плюс ви проробляєте, коли ви тягнете маківку вгору, ви згадуєте про гарну свою осанку, ви тренуєте рівновагу, ви тренуєте ось цю тікучість, тому що чим більше один рух буде переходити в інший, тим краще. Не робити раз, два, 3, 4, а намагатися поєднувати, наче ви плетете якийсь дуже чудовий виріб. Тобто ви сплітаєте. І хай це буде тільки ці невелика кількість рухів, але ви зможете відчути оце перетікання. І, звичайно, після вправи, для того, щоб зрозуміти, як ви себе почуваєте, оцініть свій стан. Просто заплющте очі і посміхніться собі. Це, в принципі, все. Для тих, хто хоче додати собі не тільки фізичних вмінь і роздивляється цигун цілісно, не тільки як зарядку, або дихання, або щось духовне, ви можете дивитись техніку, ви можете спостерігати за своїм диханням і на останніх вправах відчути, як від точки, яка у вас є посередині тіла, до вас розходиться, ви ніби вдихаєте і видихаєте сонячне світло. Це для тих, хто хоче ще більше додати наповнення,
до цієї вправи. Я бажаю вам успіху, бажаю вам гарної практики. Якщо вам буде цікаво, можемо роздивитися ще якусь дуже просту вправу, яку можна використовувати у своєму, додавати до своїх занять. Вона може бути складніша, легша, яка завгодно. Пишіть, які у вас є побажання. І так як зараз такий час, коли ми маємо допомагати один одному, я ділюся тим, що я знаю. Ні в якому разі не претендую на звання якогось фантастичного гуру чи майстра. В мене є певний рівень навичок, є досвід, є знання і вміння. Звичайно, що я є ученицею, я постійно навчаюся. У мене є мої вчителі, яких я дуже сильно поважаю, які знають набагато більше, ніж я. Але якщо я можу поділитись чимось, якщо я можу поділитися якоюсь вправою, яка стане в нагоді, можливо, стане комусь в нагоді, я хочу це зробити. Гарного вам дня, тихого нам всім неба, і хай все буде добре.